Роботом птахом давно нікого не здивуєш. Однак розробка професорів Мерилендського університету під назвою Рейвен все ж таки має шанси. Від своїх побратимів її відрізняє одна унікальна особливість. Її механізм дозволяє їй управляти кожним крилом окремо. Робот використовує два програмованих мотора, які можуть синхронізуватися між собою для координації рухів. Вони допомагають роботу літати в різних погодних умовах, причому навіть при дуже сильному вітрі. Незалежний контроль над крилами дає механізованому птаху перевагу перед натуральними птахами, так як він може автоматично налаштувати крила, щоб утримуватися в польоті. Створення робота зайняло у професорів близько 10 років, але завзятість і труд було винагороджено.